Це огляд тижня чемпіонату Української хокейної ліги. Усім привіт! За минулі 7 днів в УХЛ зіграли 7 матчів, отож нам буде що згадати. Сьогодні в програмі Донбас повторив клубний рекорд і оновив рекорд результативності поточного сезону. Білий Барс закріпився на другому місці, а Вовки видали триденний ігровий марафон. Галицькі Леви знову перемогли фаворита. Минулий тиждень в УХЛ розпочався великим ігровим днем у середу. Центральний матч відбувся в Броварах, де Кременчук приймав лідера Донбас. Свій перший поєдинок в новому році кременчужани розпочали просто блискуче. Підопічні Олександра Савицького шокували Донбас і його воротаря Богдана Дяченка двома швидкими голами. Команди відіграли тільки 2 хвилини 23 секунди, а Кременчук вів 2-0. По шайбі закинули Дмитро Чернишенко та Антон Байков. Свій перший бал в дебютному матчі за Кременчук під час другого взяття воріт Донбаса набрав екс-гравець донеччан нападник Антон Рубан. Як виявилося далі, команда Сергія Вітера легко впоралася із, здавалось би, важким психологічним ударом на старті зустрічі. Донбас ще до першої перерви зумів відігратися і вийти вперед у рахунку. Камбек розпочався з голу Сергія Кузьмика 1-2. Зрівняв рахунок Ярослав Свищев 2-2. А під завісу першого періоду Філіп Матвієнко реалізував більшість 3-2 на користь Донбаса. Кременчук не зумів оговтатися від такого нокдауну і більше не забивав, а от Донбас ще по разу відзначився в другому та третьому періодах. Сергій Кузьмик оформив дубль, а крапку в матчі поставив найкращий бомбардир донеччан Ілля Карінчук. П'ять-два. В Броварах Донбас здобув свою 26-ту поспіль перемогу зі старту сезону УХЛ. Ну, ще не вистачає нам майстерства, щоб уверенно чувствовать, ведя в счете з такою командою. Сьогодні також дебютував нападник Антон Рубан. Як оцінювати його виступ? Ну, тяжело оцінити, він так ще не зовсім готов фізично, набирає форму, ну, ждемо від нього хорошої гри. Ми нормально настраювалися на матч. Ну, так буває, це хокей, даже люди грають. Череда ошибок, пропустили швидкі 2 гола, ну, вернулись в гру. За счет того, що ми настраювалися на победу, ні на секунду не дрогнули. Молодці, ребята. В середу 10 січня в УХЛ свої матчі зіграли всі учасники чемпіонату. «Динамо» здобуло важку перемогу над «Вовками» 2-1, а «Білий Барс» розгромив «Галицьких Левів» 9-1. Для новояврівців ця гра стала дебютною в 2018 році. Далі в нашому огляді. Найбільший розгром сезону та повторення клубного рекорду від Донбасу. Битва Кременчука та «Білого Барса». І чергова сенсація від «Галицьких Левів». В суботу в УХЛ зіграли Кременчук і Білий Барс. Кременчужанам потрібна була перемога для того, щоб відродити інтригу в боротьбі за друге місце. Вдруге за тиждень Кременчук пережив ситуацію із втратою переваги у 2 шайби. Команда Олександра Савицького, як і в грі з Донбасом, вела у рахунку 2-0. Всередині першого періоду Антон Байков закинув першу шайбу, а на першій хвилині другого періоду він же відзначився вдруге. Білий Барс майже одразу розмочив рахунок зусиллями Євгена Тимченка, а от розв'язка цього драматичного поєдинку настала в третьому періоді. Спочатку Владислав Куцевич зрівняв результат 2-2. Сталося це на 4-й хвилині заключної третини зустрічі. Переможною для барсів стала більшість, яку за 4 хвилини до фінальної сирени реалізував Даниїл Гриценко. На останніх секундах надії Кременчука на порятунок остаточно добив гол Максима Разумова у порожні ворота. 4-2. Білий Барс здобув 4-ту перемогу поспіль, а Кременчук зіграв останній домашній поєдинок на арені «Термінал» і цього тижня повернеться додому. Хороша гра, бойова. Немного у нас розладилось більшість, але будемо працювати над цим. Якби ребят вопросов нету, старались, в меньшинстве, не вистояли, но сами виноваты, ненужные удаления приводят вот к такому результату. Ну,
хорошо играл Белый Барс. Ну, в общем-то, достойная игра. Кто больше, вернее, меньше ошибок допустил, тот и выиграл. Ну, как всегда, игра получилась зрелищной. Очень приятно, что собрала очень много болельщиков, да. И очень приятно, что на этих на трибунах здесь в терминале мы видели своих болельщиков, и они нас горячо поддерживали. Для нас это приятно. И хочется всех болельщиков уже поздравить с наступившим Новым годом. Всем здоровья, счастья, удачи. Вот. А, наверное, команды. Спасибо большое Кременчугу. Хорошая команда, которая дает постоянно бой. И в этих играх только растут наши молодые игроки. И через такие игры только будет совершенствоваться хоккей, расти и будут добавлять ребятам мастерстве. Ну и, конечно, я благодарен ребятам за то, что они сумели проявить характер. Хоть у нас и получилось, есть небольшие повреждения, травмы. У нас некоторые игроки получили травмы серьезные. Вот. Есть серьезные, есть не очень. Вот. Но, по крайней мере, смогли проявить характер. И я благодарен ребятам. Спасибо им большое. И болельщикам, которые за нас болели. Ігровий тиждень в чемпіонаті УХЛ закінчився сенсацією в Харкові. До скальпу ХК «Кременчук», який галицькі леви переграли місяць тому, новояворівці додали із витягу над «Динамо». Успіх підопічним Михайла Чіканцева принесли вдало використані помилки динамівців. Дві перші шайби гості закинули, граючи в меншості, причому поразу всередині першого і другого періодів. Відзначилися Микола Дворник і Ілля Генералов. На 14-й хвилині другого періоду леви довели свою перевагу до 3 голів. Микита Мортищев закинув шайбу у ворота команди, в якій розпочинав цей сезон 0-3. Лише після цього «Динамо» вдалося розмочити рахунок. Найкращий бомбардир і капітан харків'ян Володимир Чердак певною мірою реабілітувався за своє 10-хвилинне вилучення в першому періоді 1-3. На старті третього періоду фаворит, яким, звісно ж, було «Динамо», здавалося б, взявся за голову. Дмитро Халін звів відставання харків'ян в рахунку до мінімуму – 2-3. Втім, динамівці знову пропустили всередині ігрового відрізку. Всеволод Толстушко покарав господарів льоду під час відкладеного штрафу у «Динамо» – 2-4. Динамівці встигли закинути втретє, забив Микита Олійник, але леви таки утримали перемогу. 4-3. Новояворівськ святкує. Ще одному поєдинку минулого тижня «Динамо» розгромило «Вовків» з рахунком 7-2. Цього тижня Донбас має шанс встановити клубний рекорд і здобути 28-му перемогу поспіль. Статися це може вже у вівторок, коли Донбас прийматиме галицьких левів. Білий Барс збільшив свій відрив від Кременчука до 16 очок, втім у кременчужан ще є 2 гри в запасі. Галицькі леви поступово відриваються від Вовків, втім «Динамо» для новояворівців наразі все одно недосяжне. На цьому все. Новий тиждень розпочався і вже з вівторка в чемпіонаті УХЛ почнуть грати чергові матчі. Дивіться прямі трансляції на сайті xsport.ua та телеканалі xsport.